сатана, прикинь! Ага, сатана! Поліцейські знешкоджують злочинця, який є членом сатанинської секти. А медики з Полтави поспішають дістати із зашморга та врятувати його жертву. Будь готов взяти. Все. Бери. Бери, бери, бери. Ви знаєте, кожен раз, коли приїжджаєш на визов, воно все неожиданно. Ви не знаєте, на що ви їдете і на що ви попадете. І що в кінцевому ітогі чекати. Тому ми готуємося до всього. Є проблема. Треба допомогти. Ми об цьому стараємося не думати, ми стараємося діяти по протоколу. Тренуються не лише медики. Для поліцейських це теж навчання. Як взаємодіяти службам 102 та 103. Ми допомагаємо, питаємо швидкої, що їм необхідно, допомагаємо фізично виймати, при необхідності там зупиняти кровотечу. Ще є локація повішення, там також ми затримуємо злочинця і допомагаємо при необхідності. Два дні, як жена, а йому плохо. Я говорю, Коль, пойдем танцювати, а він не хоче зі мною танцювати. У Коленьки панкреатит. Проте медики з Нікополя ще про це не знають. Поки водій швидкої заспокоює стурбовану молоду дружину, Миколі намагаються поставити діагноз. Читала комп'ютерна томограма, все показує. Є болить. Зробіть йому комп'ютерну томограму, будь ласка. Комп'ютерну томограму. Зрештою, чоловіка із лавочки перекладають на носилки, аби відвезти до лікарні. Другу підійні вроці. Раз, два, три. Понимаешь, что Коленька ничего его не беспокоит. Да, очень тяжело перестроиться просто на то, что ему действительно должно быть плохо. А в реальности ты видишь, что людям плохо, и ты там немножко уже мобілізуєшся швидше, краще, якби. Альона Дмитрівна на швидкій уже 14-й рік дає головну пораду молодим лікарям. Що скоро – це життя. Це перше. Цим треба жити. Якщо ви не живете скоро, ви не зможете на ній працювати. Павла за кілька хвилин рятуватимуть студенти Дніпровського базового медичного коледжу. За легендою, він – жертва ДТП. Із переломами, кровотечею, ще й страждає на цукровий діабет. Випадки бувають різні, то ми намагалися максимально зімітувати і ускладнити завдання командам. Молоді лікарі помітно розгублені. Артем, бери щит, Артем, брось! Оттягнемо подальше. Все хорошо, успокойтесь. Ми бригада скорої допомоги. Трошки не підготувалися от в технічному моменті. Мандрини, технічного плану трошки промахнулися. Викладач тактичної медицини Іван Кондратенко зауважує, команда допустила низку помилок. Але краще хай це станеться у штучних умовах, ніж на справжньому виклику. І тоді, коли реально понадобиться їх допомога, вони будуть виконувати все правильно і спасуть людську життя, людське здоров'я. Насправді, цінність будь-яких таких змагань саме в обученні. Участь у змаганнях взяли 18 бригад екстреної медичної допомоги. Свої знання та уміння удосконалюють на 6 локаціях протягом 2 днів. Відпрацьовують ті ситуації, де випадки найтяжчі і потрібно врятувати життя. Оля Василець, Олександр Височин. Новини 9 каналу.